Вітаю вас, мої невинильні котики. Сьогодні ми поговоримо про 5 фатальних помилок чоловіків, а також жінок, які вони роблять на побаченнях. Я аналізувала сайти знайомств, я читала анкети, мабуть, більше 1000. І в мене навіть є на сайті профайлінг людини, тобто заходьте, дивіться, як правильно описати свій профіль. Що я помітила? Що коли запрошують з Тіндера, з Баду, з П'юр на побачення, жінки і чоловіки роблять ті самі фатальні помилки, коли не хочеться знову бачити цю людину і створювати стосунки або просто зустрічатися. Які ж ті самі помилки? Отже, погнали. Перша помилка – це мовчати. Коли виникають такі паузи, це не значить, що ви не можете трошки помовчати, поїсти, наприклад, якщо ви в кафе, це значить, що ви не знаєте, як комунікувати. Виникає така незручна тиша, коли ви думаєте в голові, а що б далі сказати, а про що поговорити, а про яку б тему. І я рекомендую просто, щоб було в голові декілька тем. Ну, наприклад, історія. Наприклад, політика, ви можете поругатися, але такі нейтральні теми: подорожі, спорт, хобі, книги, література. Тобто підготуйтесь. Якщо ви соромитесь, ви можете вдома не тільки мейкап, не тільки ваш зовнішній вигляд грає роль, а те, як ви комунікуєте. Отже, перша фатальна помилка – постійно мовчати і не знати, як перекрити оці самі довгі паузи. Друга фатальна помилка, і я також її дуже часто повторюю, тому що я люблю поговорити, занадто багато говорити про себе. Тобто, буває, людину не заткнеш, вона говорить і говорить і говорить, наче вона прийшла і це її виступ. І чоловіки, і жінки зазвичай скаржаться, коли розповідають про колишніх. Якщо ви говорите, де ви були, що ви бачили, а ваш візаві, хотіла сказати, ваш клієнт, він сором'язливий, то, можливо, це буде нормально. У мене була зустріч з сором'язливими хлопцями, які навпаки казали: о, так гарно, що ти знаєш теми, можеш підтримати, поговорити про все. Я відчуваю, як наче ця тривога спадає. Тобто тут нормально. Але ж якщо постійно 80, краще 60/40, тобто 60 говорить ваш партнер, який прийшов до вас на побачення, незалежно це жінка чи чоловік, і 40 говорите ви. Можливо, 50/50. Але якщо це сором'язлива дівчина або чоловік, нормально також буде хоча б 30/70. Тому що, бачите, тут маємо знайти золоту середину. А ще й погано, коли про себе: от я і я, а я був там, а я бачив те. Ну окей, тоді спитайте у іншої сторони, а де ви були? Якщо ви на ти перейшли, а де ти була, де ти бачив, що ти робив? Тобто, але це не має бути, як наче якісь під лампою у слідчого сиджу і вимагаю якісь факти, як наче я хочу з Агати Крісті розкривати злочин. Ні, це не має так бути. Це має бути природньо. Але це нормально, коли на першому побаченню такий дискомфорт. Він нормальний, коли люди соромляться. Отже, з одного боку і мовчати не треба, з іншого боку і постійно говорити, особливо теми табу, це теми про дітей, колишніх, якісь засудження, що у вас було, проблеми. Тому що на перше побачення люди приходять отримати кайф і поговорити про, створити таку атмосферу романтичну і поговорити краще на нейтральні теми. Теми, я сказала вже, хобі, історія, культура, арт, якісь зустрічі, якісь книги і так далі, і так далі. Тобто тем, насправді, їх дуже багато. Якщо не знаєте, заходьте на мій сайт, я для чоловіків зняла спеціально уроки, зараз я їх перекладаю українською мовою, про що треба говорити. І там є 13 занять, які починаються з того, як знайомитися з дівчиною, і аж до самого сексу. Тобто, як зробити так, щоб дівчина вас закохалась, як її задовольнити в ліжку. Тому що багато, на жаль, курсів, як я кажу, членососання, там вірчення трусами і так далі, як жінка має задовольнити чоловіка, але, на жаль, дуже мало курсів, що чоловік має робити, щоб сподобатись жінці. Ігнорування інтересів партнерки – це значить, що вам не цікавий її внутрішній світ. І також світ її хобі, її життя, що їй цікаво, які в неї захоплення. Наступне. Коли ви дуже серйозний. Це не значить, що треба розповідати анекдоти на кожному кроці, або якісь безглузді жарти, або знецінювати. Так? І занадто серйозний вигляд, і клоунський також не треба. Ви не комік стендапа, але якщо і комік, я не думаю, що ви постійно жартуєте. До речі, коміки інколи самі нудні і скучні люди на планеті. Це я також знаю.
І у вас немає завдання такого бути як в цирку, постійно смішити, веселити. Це по-перше. З іншого боку, тут також золота середина. Не треба сидіти постійно з похмурим, понурим обличчям. Десь треба легко посміхнутись, пофліртувати. Тобто не треба сидіти з кам'яним обличчям, а також і не треба кожні там думати і сидіти в напрузі, щоб кожні 2-3 хвилини, 5 хвилин видавати якісь кульбіти, якісь жарти. І остання помилка, п'ята, яку роблять дуже багато і чоловіків, і жінки. Не писати або дуже швидко написати після побачення, або взагалі не писати, тому що треба, є такий стереотип, що треба витримати паузу. Тобто пізні або відсутні повідомлення ви можете робити так, щоб мучать партнера, да? Як в фільмі «Гола правда», як вона йому казала «мучайся», а він стояв під дверями, вона така «мучайся». Це дуже смішний момент. Це означає, що насправді ви інфантильна людина, яка застрягла в світі стереотипів. Зараз немає таких стереотипів, що тільки чоловік має першим написати, а жінка не має права писати перша. Тобто умру, але не віддам поцілунка без кохання і всі оці стереотипи. Я б рекомендувала після побачення написати, як ви приїхали додому одразу ж, ну не через 2 хвилини, через 3, як ви сіли в таксі або в транспорт, або в машину, а коли прийшли додому або зранку, дякую, було приємно, і це покаже і вашу вічливість, і те, що вам людина цікава, і назначити друге побачення, якщо вам сподобалось. Тобто, бачите, тут також золота середина, і тут би я рекомендувала більше спілкуватися, можна переписуватись. Є такі пари, які переписувались зранку до ночі, тобто вони зустрілись, проговорили цілий день, а потім ще й один одному написували. І це було видно, що наче такі уявлення, наче ти цю людину знав все своє життя. Але грати в ігри і казати, що от мучайся, сиди, чекай, напиши чи не напиши, ну це так, по-дитячому і дуже інфантильно. Отже, пишіть свої якісь, можливо, цікаві фішечки. Я вам сказала, з мого досвіду, коли я проаналізувала сотні тисячі, ну не сотні тисячі, тисячі точно профілів на Баду, на Pure, на Тіндері, заходьте на мій сайт, там є у мене недорога така функція, я можу проаналізувати ваш і бізнес-профіль, і ваш інтимний профіль, і який у вас там є профіль, будь-який сказати. Тобто зазвичай це ціла наука, як фліртувати, на жаль, якої нас не вчать ніде, не в школі, або якісь були безглузді журнали раніше, які розповідали там Космополітен, жіночі журнали, там чоловічі журнали, і дуже були такі недолугі поради інколи. Зараз все змінилось, зараз 21 століття, я не бачу нічого поганого в тому, що жінка вас перша запросить на побачення, і деяким сором'язливим чоловікам це навіть подобається. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб ви написали перша, або ви написали перший після побачення. Як мінімум ви обидва провели час, чому б не провести його корисно, із смаком, із задоволенням. Отже, я вам бажаю весни, я вам бажаю романтики, я вам бажаю флірта, тому що флірт, лібідо і така пристрасть – це все про життя. Отже, ставте подобайки, пишіть свої коментарі, піднімайте, будь ласка, контент, підписуйтесь на мій канал, заходьте на сайт, там дуже багато класної продукції, в тому числі там є безкоштовні гайди для чоловіків, для батьків, для жінок, є мої статті. І до нових зустрічей, пишіть теми, які б ви хотіли, щоб я розібрала. Інтимні, не тільки інтимні, психологічні, ванільні, не ванільні, будь-які.